Всім привіт! Сьогодні в мене відгуки про використані товари, засоби, чим користувалася, сподобалося чи ні. Тому давайте довго не вступати, як то кажуть, а зразу і почнемо. Так, що в мене закінчилося? Звичайно, цих порожніх баночок, скляночок було багато за ці місяці воєнні, але то не збирала, то переїзди, все викидала. Ну, а тут уже десь в кінці квітня, на початку травня, вирішила все-таки збирати ці баночки. І такого плану відео у мене будуть виходити, але без прив'язки до місяця. Як тільки трішки назбираю, так і буду викладати вам відео. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і давайте починати. Так, закінчився в мене отакий пральний порошок, купувала його в Новусі, це лінійка Baby Novus, ще до війни купувала, була доволі таки хороша бюджетна ціна, тут 800 грам, хороший порошок, у нас зараз Новус не працює біля нас, тому повторити таку покупку не можу, а якщо ви десь побачите, у вас є Новус і там буде такий порошок і ціна буде хороша, то беріть, зверніть увагу, доволі таки непогано він стирає, і не тільки дитячі речі, а і всі речі чисті, приємно пахнуть. Ну, що я можу ще додати? Якщо буде хороша ціна, потрібно брати. Ось так. Так, завершилися, отакі закінчилися, вірніше, отакі вологі серветки для прибирання. Купую їх в Ватсенсі, лінійка Домол, фірма Росман з лимоном. Дуже вони мені подобаються, 50 штук. Вони такого якраз розміру хорошого, що можна багато чого ними витерти, протерти і помити. Використовую для такого швидкого прибирання, унітаз витираю, раковину, завжди, коли поливаю квіти на підвіконні, беру їх з собою, там десь вода пролилася, або і так протерти десь щось під вазонами, біля вазонів, дуже зручно, і запах приємний, і вони витирають, забруднення всі дуже гарно. Ну, єдиний мінус – це ціна, звичайно, ціна росте, але якщо така акційна, непогані акційна ціна або непогані знижки на них, або якісь там, знаєте, бувають такі акції 1+1, ну такі різні, то можна брати. Дійсно, серветки мені подобаються, і я давненько вже їх купую, повертаюся до них. Та й бачу, що у дівчат теж часто вони так появляються в відео в порожніх баночках. Так, закінчився отакий засіб для миття скла для блискучих поверхонь, 500 мл. Це був запасний варіант, значить, лінійка Чистюня, фабрика Ельфа наша, любима, як то кажуть. Непоганий засіб, можна купувати. Зверніть увагу, що ця лінійка Чистюня в Ельфі іде вся з маркуванням на українській мові. Це доволі таки мене радує. От. Але десь я читала в коментарях, що фабрика Ельфа не вийшла з російського ринку. Вона і раніше працювала майже 100% на російський ринок. Всі косметичні засоби, всі креми, все було маркування і є, мабуть, і досі на російській мові, і вона доволі таки плідно працювала з Росією. Зараз, ну, я таку інформацію ніде, ну, якби не читала, але в коментарях бачила дівчат, що вони пишуть, що Ельфа не вийшла з російського ринку. Тому, дівчата, думаємо, що робити. Що робити нам з цією Ельфою? Бачу, що вони і далі товари продаються з маркуванням російською мовою, тому, мабуть, що воно так і є. Але трішки ще почекаємо, як далі буде, і будемо робити висновки. Ну, я конкретно про себе говорю, а ви там уже думайте, кому що підходить, не підходить. Так, купувала в АТБ от таку емульсію для інтимної гігієни з молочною кислотою та екстрактом ромашки. Якась така фірма, пори року,
пори року, да? От. Так, виробник Україна, місто Дніпро. Ви знаєте, доволі такий хороший засіб для інтимної гігієни. Мені підійшов на 100% і була доволі таки бюджетна ціна, можна сказати, низька ціна, щось там 36 чи 35 гривень. Так що, якщо такий буде, ще побачу, обов'язково повторю, тому що, ну, дійсно, нічим не відрізняється від тих же інтимних засобів від Avon, чи від Oriflame, чи від того ж Faberlic, який був у нас. Доволі таки бюджетно і непогано. Так я кажу, для чого платити більше. Так, закінчився от такий шампунь у мене від Xiaomi. Зміцнення від коренів до кінчиків, холодний блонд. Іде він з гіалуроновим, з пурпуровим пігментом, вибачте, не взяла окуляри, зменшує відтінок жовтизни, з мікроелементами, без парабенів, без силіконів, для натуральних, освітлених або мелірованих блондинок. Шампунь мені сподобався. Він такого темно-фіолетового кольору, ну от, бачите, так, трішки, якщо у вас біла душова кабіна, то трішки фарбує поверхню, але потрібно швиденько, так, знаєте, змити. От тоді буде все нормально. Шампунь, хоч тут він і без силіконів, без парабенів написано, але доволі таки непогано пінився, гарно змивався. Для мого освітленого волосся, такого пористого, потрібно, щоб були силікони, тому що якщо натуральні якісь засоби, то доволі таки важко мити голову. От. А коли є силікони, то все нормально. От. Ну, все плюс-плюс-плюс, тільки єдиний мінус, що оцей холодний відтінок, він буквально залишається на волоссі секунди, як то каже, а потім змивається і нічого немає. Ну, можливо, потрібно було потримати довше цей шампунь на волоссі, от, але якось от саме такого ефекту освітлення, да, зняття цієї жовтизни, то я якось так і не побачила. Можливо, потрібно брати всю лінійку, і шампунь там, і маску, чи як, якщо така є, я не знаю, чи кондиціонер, і тримати довше на волоссі. Але в цілому оцей засіб, цей шампунь мені сподобався. Не виключено, що я його повторю ще раз. Так, закінчився в моїх чоловіків отакий роликовий дезодорант з ароматом Individual Blue від Avon. Ну, що хочу сказати. Чоловік сказав, більше такий не купуй. От йому не подобаються все-таки роликові дезодоранти, сказав, купуй тільки в вигляді спрею. Тому буду слухати і дійсно вже роликові дезодоранти їм купувати не буду. Ну, можливо, і собі теж не буду купувати роликові дезодоранти, тому що після оцього дезодоранту від Oriflame з ароматом Divine, це такий парфумований роликовий дезодорант, не сподобався мені ні аромат, ні сам дезодорант. Ну, і взагалі от вигляд оцей, який залишається завжди при використанні роликових дезодорантів, ну, не завжди так виглядає естетично, і інколи не хочеться навіть брати цей дезодорант в руки. Ну, це конкретно такий, знаєте, мій пунктик, як то кажуть, з цими дезодорантами. От, не люблю, коли відкриваєш і сиплеться з нього білий оцей порошок, білий нальот. Тому, мабуть, і я вже потихеньку буду відходити від таких от шарикових, роликових, кулькових, правильно, дезодорантів. Можливо, буду брати в стіках сухих або з розпиленням. Поживемо, побачимо. Поки що в мене зараз використання роликовий дезодорант від Доліва з зеленим чаєм, там все доволі таки хорошо, добре мене все влаштовує, ну, але ж, звичайно, дезодорант той не дешевий, не бюджетний, можна так сказати.
Так, далі закінчилась масочка, от така тканинна, корейська. Купувала її в Аврорі, подобається, все нормально. Я от під час війни повернулася до тканинних масок, уже вам говорила. Для мене це такий своєрідний релакс, своєрідне заспокоєння. От як я до війни не хотіла відмовитись зовсім від цих тканинних масок, щоб не забруднювати нашу землю, нашу природу. Ну, але зараз, от я ще раз повторюю, вони мене якось заспокоюють. Оцей ритуал нанесення маски, коли я її беру в руки, коли я її відкриваю, коли наношу на обличчя. От для мене я ж своєрідне заспокоєння, релакс. Я отримую задоволення. Тому поки що я масками, такими тканинами буду користуватися і буду їх періодично купувати. У мене в запасах зараз є там декілька. От, і ви знаєте, навіть в магазині, от коли я підходжу до полички з цими масками і так трішки їх перебираю, от, то теж своєрідне таке заспокоєння. Ну, кожного своє. Так, також закінчились мої на даний момент улюблені патчі для обличчя. Вони теж тканинні. Тут написано, що це омолоджуючі маски для обличчя під очима, інтенсивний колаген. 30 штук, купила вже такі нові. Дуже мені подобаються. Вони дійсно гарно зволожують шкіру. Не знаю, як там зменшують признаки старіння. Можливо, знімають набряки під очима. Темні круги, звичайно, ніхто не ніколи не відмінить, якщо вони у вас є. Це тільки інші чинники, як то кажуть, впливають на ці темні круги. От, і підходить для використання на сугубних теж складках. Але я ніколи біля носа їх не використовую, тільки під очі. Дуже подобається, і саме головне, що вони на даний момент бюджетні. 30 штук, ну, десь біля 50 гривень. Це доволі таки, я так рахую, зараз доволі таки економно. Але от купувала я їх в магазині One Price. Це, ну, магазин типа бонуси, да, червоний маркет. Але от уже останню свою покупку, коли я робила, то забрала вже з полички останні патчі. Не знаю, чи будуть вони ще в продажі чи ні. Потрібно подивитися в інших інтернет-магазинах. Бачила їх на Мейкапі. Так, ну і останнє, що я вам хочу показати. Чи крайні, так як правильно говорити. Це от таку корисну каву для тебе я купувала в фармасі. Кава, жито і цикорій. Тут було 16 стіків по 2 грами. Дуже мені сподобалася ця кава. І от я вже зробила замовлення в фармасі і замовила таких 3 штуки для себе, для сестри. Теж я їй купувала, вже їй теж сподобався, підійшов цей продукт. І також взяла одну коробочку на подарунок. Тому можу вам сміливо порекомендувати, хто не п'є каву, а можливо п'є чистий цикорій або придивляється, чим замінити каву для себе, то от можу сміливо порекомендувати такий продукт від фармасі. Тут у нас іде 60% жита, 40% розчинної кави. Так. Це зерна ячменю і жита 60% і 40% розчинної кави, тільки я не можу зрозуміти, а де ж тоді цикорій. От я вже так читаю, тут сижу. Ну, буду розбиратися, тому що дійсно написано кава плюс жито плюс цикорій. Ну, цикорій, це, мабуть, у нас іде цикорій, ячмінний цикорій. Так. Один стік кави заливаємо кип'ятком, додаємо молоко або вершки, цукор там уже за смаком.
І такий отримуємо доволі таки приємний напій чи напій. Напій, мабуть, краще говорити для мене. І він дійсно і тонізує, і так збадьорює, і він не такий для мене терпкий, як от чистий цикорій. Тому що я от чистий цикорій не можу пити. Такий розчинний, так, він непоганий, тільки знову ж з додаванням молока, але все рівно потім залишається якийсь такий в роті терпкуватий присмак і трішки гіркуватий. А тут, коли я використовувала цей продукт, то все було в мірі і так, знаєте, дуже смачно. Так що рекомендую, і цей продукт буду купувати в фармасі до тих пір, поки я буду з цією компанією мережевою. Так що от такі в мене були засоби, які закінчилися. І надалі буду знімати такі відео. Звичайно, не будуть вони прив'язані до місяців. А так, знаєте, назбираю трішки і буду вам показувати і розповідати. Так що, кому цікаво такі відео, ставте лайки. Якщо ви перший раз зайшли на мій канал, підписуйтеся. І нехай все в нас буде добре. Мирного вам неба, мирних вихідних днів. Віримо в наші Збройні Сили України, чекаємо перемоги, тримаємось, дівчата, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.